Доброго дня, шановні головуючі, шановні колеги. Мій доклад з приводу менінгококцемії як одного із самих найстрашніших хвороб в інфекційній практиці. Що ж таке менінгококцемія? Знають, мабуть, всі. Викликається вона нейсерією менінгітідіс, передається повітряно-крапельним шляхом. І найчастіше, що ми зустрічаємо в своїй практиці, це ураження слизової оболонки носоглотки, септицемія специфічна або менінгококцемія, запалення м'яких слизових оболонок. В світі, за даними ВОЗ, близько 300 тисяч випадків на рік реєструється, 30 тисяч хворих, на жаль, помирають. В Україні статистики такої немає, на жаль, знову ж таки, на жаль. Якщо говорити про нашу кафедру, так як ми знаходимося на базі клінічної лікарні номер 4 Київської, то за останні роки, в минулому році у нас було лише 2 менінгококцемії, у цьому році вже 4 менінгококцемії лише за цей рік. В минулому році ніхто не помер, у цьому році вже 2. Що ж до класифікації? Якщо говорити в загальному числі, то оці типові форми локалізовані носійство назофарингіт і атипові форми, саме субклінічна та абортивні форми, займають близько 90% випадків. Ми зустрічаємося в практиці зазвичай з генералізованими формами, які найчастіше і діагностуються. До них, як ви бачите, відносяться менінгококцемія, гнійний менінгіт та змішані форми менінгококцемія з гнійним менінгітом. Існують також рідкісні форми, ну і атипові форми, які практично не зустрічаються. Що ж до діагностичних критеріїв саме менінгококцемії, тому що медицина невідкладних станів зустрічається зазвичай з такою проблемою, як же ж встановити діагноз і що ж при цьому робити. Отже, для менінгококцемії характерний раптовий початок з підвищення температури до 38-39 градусів Цельсію. В рідкісних випадках менінгококцемія починається з назофарингіту. Тобто хворий може скаржитися на нежить, болі в горлі, які були до цього. Раптовий початок, говорить, хворі зазвичай не можуть сказати, коли хвилини навіть можуть назвати, коли розпочалося захворювання. Хоча інкубаційний період триває 1-2 дні, але ніяких в оці 1-2 дні скарг хворі не пред'являє. Характерне для менінгококцемії виражений інтоксикаційний синдром. Далі. Через декілька годин, вже після початку захворювання, з'являється характерний вислип, який ми всі бачили, яким нас всіх лякали в медичному університеті чи інституті. Спочатку він з'являється прямисто-папульозним, згодом він набуває характеру специфічного з геморагічним компонентом в центрі. Як ви бачите, плямочка, всередині утворюється некроз, який розповсюджується далі. Іноді менінгококцемія починається з так званого раш-висипу або синдрому печеної шкіри. Всі ми обпікалися, знаємо, що це таке. Це доволі такий негативний прогностичний признак, тому що такі хворі дуже швидко, на жаль, помирають. Тут ми бачимо ще приклади менінгококцемії, висипу при менінгококцемії. Зазвичай висип вражує це сідниці, бедра, живіт. Якщо говорити про дітей, то висип зазвичай розповсюджується по всьому тілу. У дорослих же ж висип може починатися з будь-якої ділянки, але зазвичай це живіт і бедра. Далі що може бути? Це крововиливи. Крововиливи чому спостерігаються? Тому що менінгококцемія, як сама по собі захворювання, це панваскуліт.
панваскуліт, і ми бачимо крововиливи, ми можемо бачити крововиливи в очі, носові кровотечі, ну і шлункові кровотечі не показані. Крім того, в рідкісних випадках може бути іридоцикліт, запалення райдужної оболонки. Фульмінантна форма менінгококцемії, яка зустрічається хоч і рідко, але в 80-90% випадків призводить до смерті. Чим же ж вона характеризується? Те ж саме, раптовий початок, але зверніть увагу, що ви можете приїхати на виклик до такого хворого. Хворий перед цим скаржився на температуру 40-42, а ви приїхали, а температура вже 36-35. Значна кількість елементів висипу, що зливаються, утворюють масивні крововиливи. Буває, далі це я вже покажу, що висип вкриває практично кінцівки сідниці повністю, і нам доводиться вже, якщо цього хворого ми можемо вилікувати, то нам доводиться говорити з хірургами навіть про те, щоб робили ампутації тих же самих кінцівок або якоїсь із частин тіла, шкіри, тому що процес не зупиняється. Наростання симптомів інфекційно-токсичного шоку гострої серцево-судинної недостатності. Інфекційно-токсичний шок для менінгококцемії будь-якої характерний в будь-якому випадку. Він є завжди і лише різна ступінь його вираженості. Можлива навіть ниркова недостатність, так як я говорив, що йде панваскуліт. Вираження блідність шкірних покривів, трупні плями. Далі покажу. Блювання кавовою гущею, криваві сльози, крововиливи – це все також характерно. Порушення свідомості судоми можуть бути як інтоксикаційного характеру, можуть бути внаслідок приєднання специфічного менінгіту. ДВС-синдром завжди характерний для менінгококцемії. Ну і смерть протягом декількох хвилин, зазвичай вона наступає від синдрому Уотерхаузена-Фредеріксена, крововиливу наднирники, і, на жаль, ми нічого не можемо зробити. Ось ми бачимо про те, що я говорив. Зливний висип з некрозами. Повністю практично все тіло покрите цим висипом. Це, що я говорив про трупні плями. Що ж робити в таких випадках, коли вас викликали на менінгококцемію, якщо ви її діагностували? В першу чергу, як це не дивно звучить, потрібно забезпечити себе, захистити себе. Тому що менінгокок передається доволі легко, і тому засоби захисту завжди є обов'язковими. Хоча б маска. Перше – забезпечення венозного доступу. Тут я зверну увагу на те, що забезпечення венозного доступу має бути як мінімум в дві вени. Тому що в будь-якому випадку вам потрібно буде поповнювати втрати рідини, і з іншого боку вам потрібно буде капати адреналін, норадреналін, мезотон або інші інотропи, дофамін, допамін. Антибактеріальна терапія – це все догоспітальний етап лікування згідно наказу звучить, але от антибактеріальну терапію я б, мабуть, поставив би на третій план, тому що при менінгококцемії в інфекційних хворобах таке зустрічається рідко. Саме патогенетичне лікування стоїть, мабуть, на першому місці. Глюкокортикостероїди, преднізолон, гідрокортизон, зазвичай ми з них не починаємо. Починаємо з дексазону. Тут написано, що якщо немає ІТШ, то призначаємо 2-3 мг на кілограм по преднізолону.
при менінгококцемії немає такого, що немає ЄТШ. Завжди ми, як мінімум, починаємо з, якщо стоїть менінгококцемія, то ЄТШ другого ступеня, тому що хворі дуже швидко прогресують в негативну сторону, і починати лікування зазвичай потрібно саме з такої дози – 10 мг на кілограм на добу. Оця доза, якщо ви знаходитеся лікарем швидкої допомоги, працюєте, оця доза 10 мг на кілограм, вона добова, ви повинні вести половину дози. Іншу половину дози це вже вводять в стаціонарі. Антибактеріальна терапія. Починаємо саме з левомицетину сукцинанту, тому що і саме з такої дози. Це є бактеріостатична доза. Призначати дози до більше 50 мг на кілограм левомицетину при менінгококковій інфекції не можна, тому що починається швидкий розпад нейсерій. Нейсерії дуже чутливі до практично до будь-яких антибіотиків. Далі це також буде показано. Тому і процес іде загально запальний. Нам потрібно в першу чергу зупинити розмноження саме бактерій. Далі вже піде специфічна направлена терапія, яку ми проводимо вже в стаціонарі. Інфузійна терапія сольовими розчинами. Зазвичай проводиться саме сольовими розчинами. Вибір у нас на даний момент великий. Трісіль, десіль. Не починайте з фізрозчину або з розчину глюкози. Іде втрата електролітів внаслідок підвищеної температури тіла і інтоксикаційного синдрому, тому краще починати сольовими розчинами. Можна додати реополіглікін, якщо у вас або той же самий рефортан, якщо у вас іде зниження тиску і воно незначне, просто потрібно більше рідини. Але той же самий реополіглікін і сольові чи рефортан один капати, звичайно, не можна, тільки з сольовими розчинами. Ну і інотропи, допамін, адреналін, норадреналін, мезотон – це те, що ми з вами говорили, для цього ставиться друга вена. Резистентність. У нас, знову ж таки, на жаль, резистентність не визначалася. Тому користуємося тим, що є у світі. Значить, ось ми, Європа, до хлорамфеніколу ще поки що резистентність не така висока. Препаратами вибору являються цифтріаксон, цефотаксін, ципрофлоксацин, левофлоксацин. Від пеніциліна ми вже відійшли, тому що бувають, по-перше, алергічні реакції, негативні реакції, швидкий розпад бактерій, шок посилюється. Тому ми використовуємо в основному оці три препарати. Так, ну і наостанок, про ви все ж таки, якщо зустрілися з таким хворим, вам потрібно як лікарю захистити не тільки себе, захистити своїх родичів і захистити свою бригаду швидкої допомоги. Те, що ви надінете маску, це добре. Але потім все ж таки потрібно пройти курс лікування протягом 5 днів. Зазвичай призначається або ципрофлоксацин, або левофлоксацин. Перші 2 дні ципрофлоксацин, левофлоксацин приймається по 500 мг двічі на добу. Ударна доза потім 3 дні. По 500 мг один раз на добу. Ну, тут, звичайно, бувають корективи, якщо в залежності від ваги хворого. Ну і бажано не користуватися старим добрим методом спиртом. Горло пополоскати можна, але пити не треба. Дякую за увагу.